Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про AGM акумулятори. На огляді будуть акумулятори фірми Chilwi, зняті з електровелосипеду. Дві причини, чому вони розміщені в приміщенні. Це зимове зберігання, а також блекаути та регулярні відключення світла. Ємність кожного з акумуляторів становить 20 ампер-годин. В сумі вони мають 80 ампер-годин. При 12 вольтах. Зберігати AGM акумулятори потрібно в опалювальному приміщенні, а ідеальна температура для них становить від плюс 20 до плюс 25 градусів Цельсія, як для заряджання, так і для експлуатації. Мінімальний поріг – це мінус 20 градусів Цельсія, але це вже температура для зберігання, а не для використання. При мінусових температурах потрібно зберігати в повністю зарядженому стані. Це в зв'язку з тим, що в AGM технології використовується мала кількість електроліту. І в розрядженому стані там буде майже сама вода, яка при замерзанні може зруйнувати свинцеві пластини, що за собою тягне замикання пластин і вихід з ладу АКБ. Також при дуже низьких температурах AGM-акумулятори майже не приймають і не віддають струм. Висока температура також негативно впливає на акумуляторну батарею. Під час експлуатації понад плюс 40 градусів Цельсія хімічні процеси відбуваються швидше. Може бути перегрів, який призведе до закипання електроліту в акумуляторах та втрати води, яку із-за особливостей технології долити неможливо, так як заливні пробки тут сховані під заглушками. Тому слід вважати, що максимально допустимі температури експлуатації AGM акумуляторів становлять від 0 градусів до плюс 40 градусів Цельсія. Всі температури, що знаходяться нижче або вище, повпливають на ресурс. Заряджати такі акумулятори слід за допомогою розумних зарядних пристроїв, таких як ось цей, наприклад. Але якщо такого немає, то бажано заряджати такими, в яких можна регулювати напругу заряду і струм заряду. Напруга заряду при заряджанні не має перевищувати 14,4 вольта. Але меншу напругу також не можна, так як акумулятор не буде повністю заряджатись. Зі струмом тут все трішечки складніше, так як AGM технологія дозволяє заряджати акумулятори струмом близько 22% від номінальної ємності. Але бажано заряджати до 10% від ємності, щоб продовжити життя акумулятора. Якщо у вас є розумна зарядка, то можна заряджати і високими струмами, так як вона по мірі заряджання регулює сама і напругу, і струм, що не призводить до перегрівання і закипання електроліту. Я особисто всю зиму заряджав ці акумулятори саме так, і поки що ніякої втрати поємності я не замітив. Головне, що потрібно розуміти, що AGM акумулятори люблять близькі до ідеальних умов. І під час дотримання їх прослужать вам дуже довго, з ресурсом від 5 років. Ну а на цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.